Вітаю шановних краян! В ефірі програма «Слобожанщина. Слово». Сьогодні тут, в студії «Колес ТІВІ», ми зустрічаємося з членом Національної спілки письменників України казкарем Борисом Краушем. Борисе Павловичу, от так сталося, що у вас дуже часто, як ви мені розповідали і в минулій передачі, і в радіопередачах, коли ми з вами зустрічались, що багато в чому сни вам навівають. І казки навіюють, навіть якісь передбачувані потім ситуації. От, зокрема, у вашій казці «Зустріч» теж сон має отаке значення. «Заблукав у лісі і не щувся, як темрява огорнула мене і владно повела тільки її відомою стежкою. Незабаром наткнувся на стіжок сіна і зрадів так, ніби знайшов людину, яка б нагодувала мене і вивела на дорогу. Зробив у сіні кубельце, заліз у нього, заплющився, аж тут видіння полонили мене. То ялинки здавалися кудлатими ведмедиками, то в скрипі дерев учувався стогін в шарудінні, поповз гадюки. Однак я швидко заснув, прокинувся від страшенного гуркоту, ліс стогнав. Спалахи блискавок змінювались ударами грому, дерева зігнулись під зливою, наче старці, і з них шматтям облітало листя. Ну, от такий от пролог у цій казці. А в житті такі бували у вас провідні сни? Бували, багато було провідні снів. До речі, я перейшов з української. На українську мову я закінчив школу російську. Балакав тільки на російській мові. Всі були росіяни, все. І раптом я вже прийшов з армії. В армії писав вірші, оформляв лінкомнати, видавав газети, бойовий листок такий. І от поїхали ми в Несхар, там є Лукове озеро. Пішли під це Лукове озеро, стоїмо. Дивимося, хлопці купаються, я дивлюсь на лілії. І раптом мені в голову перший раз прийшла українська казка. Прийшла в голову. Я назвав її Лілея. До речі, вона є от там, в казках всіх. Я стою, дивлюсь на ці лілеї, і раптом в голову йде. Шумлять верби над ставами, річками, озерами. Шумлять верби, звісивши довгі зелені коси, і капають їх сльози у воду. А на воді лежать білі ніжні лілеї з жовтим смутком розлуки. Дивляться лілеї вічно голубі неба, чи ловлять плюсками сонячні промені, або приймають краплі дощу, краплі небесних сліз. Що хочете розповісти людям, лілеї, яку трагічну таємницю приховала від вас вода, і залишила тільки вашу красу, чистоту і ніжність? Ось ці рядки мені запомнились на все життя. Це вони перші, які прийшли до мене, я малював. Борисе Павловичу, але от такі рядки на чисто українській мові не могли прийти людині, яка б була в іншому мовному оточенні. Тобто, мабуть, українська мова поруч з вами звучала завжди, так? Я в школі ж вчив українську мову, але так було, що і в армії, і кругом балакав тільки на російській мові. І раптом таке прийшло на українській мові. Ну і ми їдемо додому, хлопці сміються, анекдоти розказують, а я мені в голову сліди, дивитися, легенда ця про лілею. Я її прийшов на день, два-три ходив, думаю, да що вона до мене лізе. Я сів і написав її цю лілею. А потім з товаришем Колею Беззубцем поїхали ми малювати. Їдемо на велосипеді, кидалюсь на небо, облако пливе, хмарка така, і вона як жінка така. І знову на українській мові лються строчки. Високо в небі пропливала хмара мати. Тут та що вона до мене причепилась. Написав оцю казку таку. І там ще декілька. Думаю, от причепились до мене ці казки ні з цього, ні з цього. Я з дитинства малював тільки. І от воно мені прийшло. А тут приїхала моя сестра з Західної України. Я вона закінчила школу золотою медаллю, українську школу. 113-ту нашу. І вона. Я дав їй почитати казки. Вона каже, ти знаєш, у мене є знайомий письменник в Західній Україні, Віктор Володимирович Зубар. Каже, приїжджай до нас, ми тебе з ним познайомимо.
Я думаю, як це, в якомусь селі живе зубар, письменник, що такого ж бути не може. Ну, приїхав до них, познайомилися з ним, він мені каже, о, давай з тобою, каже, книжку видають, важко видати, а давай удвох ти пиши, я буду редагувати, і під двома прізвищами видимо одну книжку. Ну, я почав писати цю книжку, а він мені порадив піти в студію письменників. Я навіть не знав, що у нас є така студія письменників на Сухарькові. От я прийшов туди, вони почитали мої ці казки, і зразу мене прийняли в студію, і я почав там ходити в цю студію. Ну, а потім був такий Артюх, він був журналістом «Ленінської зміни». Причепився до мене, каже, давай я буду твоїм біографом. Я кажу, чого ти будеш моїм біографом? Він каже, та я буду твоїм біографом, бо ну, хто, каже, казки в нас пише? У нас же нема казкарів. От в українській літературі є казкар, а ну назови його. Кажу, нема. Ну, давай порахуємо в світі, скільки казкарів. Нарахували. Ну, Андерсен, братья Гримм, Гофман, Гауф. Ну, це чисто казкарі, так. Це чисто казкарі, які такі, ну, п'ятерих нарахували. Він каже, бачиш, а українців, я кажу, в російській літературі теж немає. Я кажу, як? Мене так трапилося, що він нічого мене здав в КГБ. І на цьому казки закінчились. Тимчасово, тимчасово. Зільман Кац визиває і каже, Боря, де ти про партії щось казав? А я йому дійсно сказав, кажу, а яка різниця, що було при царю, що у нас зараз? Ну і що, кажу, ну моєму діду давав карету, ось, взяв таке ляпну язиком. А кажу, зараз виходить секретар райкому партії, чи не величина, вибігає водій, відкриває йому дверці, він сідає, він у того партбілет в кармані, в того партбілет в кармані, а що з того? Яка різниця? А ніякої. Він ще йому каже, подай цю машину моїй жінці, вона в заказник поїде, ви там візьмеш все, що хочеш, і два рази дешевше, чим ми купуємо. Так яка різниця? Ніякої ж нема. Ну і що? Ну і він взяв то, я там, ну там багато чого наговорив. Я то, Кац мені сказав, я подав роботу свою, мені Багматов Іван Андріанович, це, знаєте, він, ну, Іван Багматов, так, да, так. Іван Багматов, він був головою цієї комісії, він каже мені, ну, Боря, ти зайняв перше місце, це я тобі кажу, як голова. І Кац мені сказав, що моє перше місце, і Фрогайло мені сказав, що моє перше місце, тут все, я повинен був прийняти мене в спілку письменників, і ж це видавали все. І раптово таке, я приходжу на заняття, а мені Кац каже, Боря, а ти де проти партії, що казав? Я думаю, то мій же біограф не скаже. Ніде ж. Я говорю, то ніде нічого не казав. Ну, мене батько мені казав, що література – це ідеологія. І вона буде під оком цих органів, а наша справа нашої сім'ї, вона лежить на Совнаркомовській. Вони були дворяні, і вони спопалися. От, думаю, це ж вони. А вже потім я знав вже через років 5. Я прийшов, він каже, значить, так, ти ходив в студію, тебе все прекрасно є, ти пиши, каже, ну ніколи не друкуйся, щоб твого прізвища ніде не було. А через 20 років, каже, коли тебе виймуть з архіву, а ти тоді будеш видавати книжки. Я думаю, 20 років. А де я візьму ці 20 років? Я був, ну, в армії служив на заправці ракет, двічі був в лікарні. Думаю, я ще рік-два поживу, і мене нема. Прийшов додому, я не порахував, скільки казок написав Андерсен і Гофман, ні, брати Гримм. І порахував, і взяв, думаю, я напишу стільки. Я написав десь 250 казок уже, 270 десь було в мене. Ну, таке було, що кожного дня по 6 казок придумував. Думав, що в мене, мабуть, щось зі мною трапиться, я, мабуть, помру, або щось буде таке. Ну, за один день придумав 6 казок. Все, може таке бути. На що не гляну, зразу казка. На що не гляну, зразу казка. Та що так? От їду, виходжу з дому, сів їсти, на роботу йти. Стоїть у мене два кактуси, і між ними лежить вишнева кісточка. Глянув на них, о, вишнева кісточка, з'явилася казка, вона тут є. Вийшов з дому, сідаю в автобус, сидить жінка.
а воська така в руках, і завернути так, в прозрачний целофан ці ключі. Я глянув, думаю, о, ключі відкрили, ну, те, що кому треба було, і ну, понеглися за ґратами. Виходжу з автобуса, пройшов дощик, і плаває насіння з сокори. Думаю, о, а сокора калюжа каска. Прийшов, я працював електриком, прийшов міняти, жінка мені там каже, поміняйте нам лампочку, більшу поставте. Я прийшов, лампочка була на 100, я її викрутив, такий патрончик попоганенький вже, старенький. Я їм поставив на 200, вона десь півгодини погоріла, і розвалився цей патрон, у нас гаряче таке було. Розбилася лампочка, я написав патрон, лампочка каже. І так, зрозуміло було зразу. Я тоді взяв і всі казки склав і спалив. Ну, однак, Борисе Павловичу, от ви спалили ті казки, але потім народилися нові. І ви знаєте, от на томік братів Грім, мабуть, набереться колись класти всі казки. А? Ні? А може набереться. А може й більше, так? Бачите, отримав за прозу за цей диплом майстра слова. Гіркота, да? Ну, тепер ви знов пишете російською, так? Тепер російською, бо чому я пишу російською? Бо мені приснився Єсенін, який мене перевів на російську мову. І сказав, щоб я... Писав російською? Щоб я писав російською мовою, і... Ну, я цей сон такий був, що... Віщий. Скажіть, будь ласка, от тут, крім ваших книжок, є книжки інших авторів, які ви оформлювали як художник, так? Так. Скажіть, будь ласка, а багато ви книжок оформили як художник? Ну, десь до 20 книжок оформив. Ну, свою це я оформляв. Оцю я оформляв книжку, оцю я оформляв книжку, ну, оцю от книжку оформлено. Оце Блінов був такий. Він був кандидат наук, так що він загинув. Поїхав в Росію жити, потім вернувся назад. Так у нього життя не вдалося. От такі справи. Так що було таке, що я, коли з Володією Муравайком ми готували мені видання, Володя мені каже, Муравайка, це мій видавець був, каже, давай видамо твої 10 томник. Ну, давай, в мене було там багато написано книжок. Ну, я писав кожного дня десь до 20-30 сторінок в день писав. Я йому відвозив додому, а він набрав на комп'ютері. І потім він написав в газеті, що ми підготували. Він мені каже, давай зараз замість цих по 300 сторінок, 10 томів, давай, каже, випустимо 5 томів по 600 сторінок, бо дуже... Обкладинка дуже дорога. Ну, давай, я кажу, мені хоч один випускай. Я тут ми почали вибирати. Він написав статтю у 200, була така газета. Написав статтю, що вже він підготував до друку мої книжки, п'ятитомник цей. І шукаємо спонсора на видання. Бо все зроблено за рахунок цього видавництва. А тепер, щоб видати цю книжку, шукаємо спонсора. Ну, і раптом Володя вмер. Приїхав його син з Києва, він там був журналістом, працював в Києві. Приїхав він, ну, десь 10 днів, 5-9 днів помінали його. Я кажу Максиму, кажу, давай мені, скинеш мені з цього, мої, з комп'ютера мені на диск. Включаємо комп'ютер, нема нічого в комп'ютері. Навіть мого, не те, що мого, а взагалі нічого немає. Все стерто. Він портив, включав, це переключав, пробував, нічого не виходить. Я кажу, ну ладно, хай буде, давай, я кажу, мої рукопис мій. Я писав на одній сторінці. Ми все одно ж накратили на комп'ютер, на що ти раніше писали там. Ну я прийшла, він там на кухні працював. Приходимо, а нема нічого. А його там жінка, яка жила з ним, каже, а я готувалася до... Поминок. Взяла, каже, вони лежать такі стопи паперу. Я взяла, каже, їх кинула, склали пом'яті, почеркані. Я взяла їх, винесла і кинула у смітник. І так от мій п'ятитомник накрився. Пішов у смітник ваш п'ятитомник. Це вже другий раз таке в житті в мене.
Перший раз я кажу, що... Це щось пророче. Щось пророче. Я кажу, що стоїть переді мною, хоч ти. І то я десь весь час старався нічого не писати, більше до Мухана. Нічого не буду робити взагалі. Ну, а потім все. Зараз, зараз опять йдуть казки в голову. Так що. Будемо сподіватись, Борисе Павловичу, що казок напишеться ще на 5 томів по 600 сторінок. Тут, мабуть, уже один том точно є на 600 сторінок казок. От, і напишуться ще. Бажаю вам цього і щасти вам у цій справі. Це була програма «Слобожанщина. Слово». Тут, в студії «Колес ТВ», ми зустрічалися з членом Національної спілки письменників України Борисом Краушем.